Перший випадок малярії зафіксували на території Світловодської громади. Хворий 66-річний іноземець, який повернувся з країн Східної Африки. Наразі чоловік госпіталізований та отримує специфічне лікування. Малярія – одне із найнебезпечніших для життя людини захворювання. Її симптоми – висока температура, слабкість, нудота, ураження печінки та анемія, які можуть проявлятись слабко, що ускладнює лікування. Востаннє на Кіровоградщині випадок хвороби був зафіксований у 2020 році. Малярія – це одне із таких складних інфекційних захворювань і передається вона до людини, в організм людини, через укус зараженого комара виду анофіліс. Крім укусів комара, захворювання може передаватися від вагітної матері до дитини через приливання зараженої крові і через заражені шприци під час ін'єкцій.